Драйв-тайм на громадському радіо. Рада церков запропонувала урядові пом'якшити карантин для релігійних організацій. Власне, про що просить Рада церков і як церкви виходитимуть, чи вже, можливо, виходять із карантину, принаймні одна з них, Православна Церква України. Ми зараз довідаємося. З нами на зв'язку владика Євстратій Зоря, заступник голови управління зовнішніх церковних зв'язків Православної Церкви України. Владико, вітаю вас. Вітаю вас, вітаю слухачів. З часу карантинних обмежень до сьогоднішнього дня, до вже майже середини травня, як Православна Церква, зокрема, пережила цей період, який був непростим в багатьох дуже сенсах, вочевидь, не в останню чергу для людей, які традиційно відвідували храми, принаймні щонеділі, не кажучи вже про великодні свята? Безперечно, дуже складно було пройти ці всі випробування, і тому, коли відбувається зараз зміна в карантинних обмеженнях, і ми бачимо, що уряд вже запровадив певні зміни для цілого ряду сфер життєдіяльності людської, нас дещо дивує, чому взагалі не звучить питання, а коли, яким чином відбуватиметься зміна в карантинних обмеженнях для церковних релігійних організацій в країнах Західної Європи, зокрема, на які, власне, орієнтувалися, коли запроваджували карантин. В багатьох країнах вже поступово ці обмеження знімаються, заміняючись на інші, те, що нас зараз називають адаптивним карантином. Тому, власне, Всеукраїнська Рада Церков і Релігійних Організацій ще 7 травня звернулася до Кабінету Міністрів з проханням знайти форму для того, щоб обговорити з релігійними конфесіями, яким чином уряд, держава бачить місце церкви в цьому процесі поступового виходу з карантинних обмежень. Власне, і Православна Церква України, як один з членів-засновників Української Ради Церков і Релігійних Організацій, також доєднується до цих думок і цих пропозицій. Від 7 числа це вже 5 днів, щоправда, вихідні. Я так розумію, що реакції поки немає з уряду. Власне, якби була реакція, то ми б вже обговорювали реакцію. Про якісь кроки, якісь досягнення. Коли напередодні Великодня потрібно було різко обмежити взагалі всю церковну активність, то з нами часом по кілька разів на день проводили наради і особисто, і через засоби комунікації. А зараз, коли, власне, більша частина всієї релігійної спільноти України виявила і відповідальність, і жертовність в час великодніх свят і всього, що пов'язане, це не для християн усіх конфесій є найважливіші, найсвятіші дні, і з розумінням і з повагою поставилися до того, що було необхідно зробити, за певним виключенням про ці всі випадки суспільство і так знає. Але в цілому релігійна спільнота дуже відповідально поставилася, і, власне, статистика щодо захворюваності це підтвердило, що ніяких тих спалахів, пов'язаних з Великоднем, про які так напередодні говорили, і не сталося. Не сталося. А в Православній Церкві України загалом, вочевидь, так ви не називаєте, але я можу це сказати, та історія з Почаївською лаврою і з Києво-Печерською лаврою і Святогірською лаврою, це, напевно, всі чули, або велика частина наших слухачів чули, і про ці спалахи, зокрема, в Києво-Печерській лаврі, в містечку Почаєві, яке там зачинили, можна сказати, на якийсь час. В Україні
Української православній церкві Московського патріархату про невизнання з боку там УПЦМП цього як спалаху і такої, ну, хвилі насправді великої дуже коронавірусу в середовищі цієї церкви. Яка ситуація в православній церкві України? Чи були десь зафіксовані, ну, не те, що подібні спалахи, але загалом, можливо, і серед священників, чи серед прихожан? Поки що дякуємо Богові, що, власне, так, щоб говорити про спалахи, то такого не зафіксовано. За тою інформацією, яку я маю із зовнішніх джерел, тобто те, що повідомляє держава, те, що повідомляють органи охорони здоров'я, і з того, що я знаю зсередини з церковних повідомлень, то з підтвердженим діагнозом коронавірусу один померлий священник в Івано-Франківську. Інших випадків. Ну і всім відомо, що перша особа, яка померла в Україні від коронавірусу, відома, зафіксована, це жінка, яка напередодні відвідувала храм, але вона заразилася не в храмі, і храм, власне, не став таким джерелом спалаху, власне, коронавірусної інфекції, як це видно по наслідках. Владико, що пропонує Рада Церков? Тобто, чи означає це, що там просто дозволити відвідування всім одразу церков? Чи це якийсь поступовий перехід? Є чіткі пропозиції, які виписані, які опубліковані. Йдеться в першу чергу про те, щоб можливість одночасного перебування, яка зараз визначена до 10 осіб, загалом, які беруть участь у богослужінні, була змінена відповідно до площі молитовного приміщення, чи то храму, чи то якоїсь іншої культової споруди, з таким розрахунком, щоб було дозволено на 5 квадратних метрів площі знаходитися одній особі, що дозволяє відповідно утримувати дистанцію належну, яка визначена органами охорони здоров'я. І також йдеться про те, що дотримання всіх цих санітарних норм, дотримання використання засобів дезінфекції, засобів індивідуального захисту для парафіян і так далі. Але, власне, в першу чергу йдеться про те, щоб змінити норму, яка стосується лише дозволу 10 особам знаходитися в храмі, на норму, як це, до речі, є в низці країн Західної Європи, на норму, яка визначає можливість одночасного знаходження в храмі від тієї площі, яка є у самого храму, що є абсолютно логічно з точки зору власне правил карантину. І також, щоб не заборонялося проведення з тими самими обмеженнями богослужінь на відкритому повітрі, на вулиці, на території біля храмів, що ще більше убезпечує людей від поширення якогось ризику, якогось ризику зараження, тому що ми знаємо вже досить добре, яким чином поширюється ця інфекція. І на відкритому повітрі, якщо люди стоять на відстані одне від одного в захисних масках, то ризику ураження мінімізується. Владико, що ви робитимете? Я маю на увазі не лише Православна Церква України, хоча можете, зокрема, за Православну Церкву сказати, але загалом Рада Церков у випадку неотримання відповіді протягом ще 5 днів, чи тижня, чи 2 тижнів. Які є варіанти? Чи може громада самовільно вирішити і відкрити? В Євангелії дуже ясно, просто і чітко сказано: стукайте і відчинять вам, шукайте і знайдете. Будемо стукати і шукати можливості достукатися. Я думаю, що тут ніякої насправді якогось спеціального упередження чи якогось особливого ставлення негативного до вирішення цього питання з боку уряду нема, але чи напевно через те, що і так багато різних питань, які потребують свого вирішення, то поки що не знайшлося часу. Ну, я думаю, що якраз те, що в публічній площині стали це питання теж обговорювати, бо
Це цілком логічно, бо нас питають священники, нас питають віруючі, що ось з 11 числа такі-то, такі-то об'єкти стали відкриватися, стали змінюватися правила карантину. А що з церквою? І що ми можемо відповісти нашим вірним, нашій пастві? Що уряд поки що чекаємо рішення уряду. Цього приводу не сказав. Чекаємо очевидно, що повинно бути рішення, бо рішенням уряду запроваджені ці обмеження, відповідно, рішенням уряду ці обмеження мають переглядатися, бо очевидно, не може бути так, що, скажімо, одна частина людської життя, людської активності виділяється в якусь окрему категорію і просто занедбується. Бо для когось важливо, скажімо, там зробити стрижку в перукарні чи відвідати кав'ярню. Для віруючих важливо брати участь в богослужінні і молитися. І тому, враховуючи необхідність і потреби різних людей, я думаю, що держава повинна зважати на це і дати відповідь принаймні будь-яку, аби розуміти, як далі і куди далі рухатися. Дякую вам, що вийшли до нас на зв'язок. Владика Євстратій Зоря, заступник голови управління зовнішніх церковних зв'язків Православної церкви України, був із нами на зв'язку. Я нагадаю ще раз, що Всеукраїнська рада церков запропонувала урядові українському пропозиції, внесла щодо того, як поволі вийти із карантину. Так, і на сайті, зокрема, Ради церков можна ці пропозиції докладніше прочитати, з ними ознайомитися. А Владика Євстратій нам прокоментував цю ситуацію. Власне, те, що поки що протягом 5 днів, 7 числа було уряду, ці пропозиції були надіслані, не отримали вони відповіді. Drive Time на Громадському радіо.